Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetimsom, kapitole čísla 2. 69 hryvň. 69 hryvien. $97. 97 dolárov. Цей суп коштує 23 гривні. Тато полівка стоїть 23 гривен. Тато полівка стоїть 36 гривен. Цей суп коштує 36 гривень. Це коштує 69 доларів. То стоїть 69 доларів. Тенто обед. Цей обід стоїть. Коштує 75 гривень. 75 гривень. $97. 97 доларів. $75. 75 гривень. Цей суп коштує 47 гривень. Тато полівка стоїть 47 гривень. Tento obed. Цей обід стоїть. Коштує 86 гривен. 86 гривень. Це коштує 97 доларів. Тото стоїть 97 доларів. Це коштує 97 доларів. Тото стоїть 97 доларів. Цей обід коштує 86 гривень. Тенто обід стоїть 86 гривень. Тенто обід. Цей обід стоїть, коштує 69 гривень. 69 гривень. Цей обід коштує 75 гривень. Тенто обід стоїть 75 гривень. Дві гривні. А? Та. 86 гривень. 86 гривень. Перфектно.